цей скорботний день ми схиляємо голови перед пам'яттю нашого земляка, бойового побратима, справжнього героя-прикордонника. Не знайдеться таких слів, якими б втішити те величезне горе, яке прийшло в нашу прикордонну родину. Обірвалося життя нашої близької, рідної людини, сина, батька, чоловіка, товариша по службі. Він став на захист України, з честю і гідністю виконав військовий обов'язок. Виконав його до кінця, не порушивши жодної літери військової присяги. Від себе особисто, керівництво та персоналу Мукачевського прикордонного загону висловлюю співчуття родині загиблого. Вічна пам'ять герою-прикордоннику.